15 жовтня на позачерговому засіданні Державної комісії ТТНС було прийнято рішення про те, що місто Сміла та Смілянський район переходить до червоної зони. Це виключно їхні повноваження. При цьому застосовуються обмеження, які передбачені у нас постановою Кабінету міністрів номер 22 від 22 липня номер 641. Там чітко передбачені всі обмеження, які застосовуються до міста, які знаходяться в червоній зоні. На цьому засідання Державної комісії ТТНС проводилось в режимі селектору, де розглядалось кожне місто по окремо. На наше величезне прохання, то, що ми змогли домовитись з ними, вони нам залишили перший пункт обмежень – це регулярні і нерегулярні перевезення пасажирів автомобілів залізничним транспортом, міським електротранспортом, у міському сполученні і так далі. Тобто перший пункт вони нам залишили. Всі інші без змін. Обмеження застосовуються до міста Сміли. Ці обмеження чітко передбачені в цій постанові. Тому на підставі цього рішення Державної комісії ТТНС було прийнято рішення, от маю перед собою засідання Черкаської регіональної комісії ТТНС і також протокол номер 47 позачергового засідання комісії ТТНС міської нашої. Нашої від 16-го, державної від 15 жовтня. Він є, я так розумію, у них на сайті, він в загальному доступі є. Там, де передбачені ці обмеження. Там визначено по областям конкретне місто і що не застосовується. Все інше передбачено цією постановою Кабміну. Що тепер робити? Чи можливо коригувати? Дивіться, все ж таки це виключно їхні повноваження. Ми так само не маємо, як би ми хотіли, не хотіли, але ми не маємо виходити і перевищувати свої повноваження як орган місцевого самоврядування. Єдине, ви зараз всі бачили, це багато людей, це представники наших підприємців особисто самі, які прийшли з колективним зверненням стосовно оцих обмежень, які застосовуються сьогоднішнього дня на території міста Сміли. Міським головою було ініційовано на 13.00 зібрати позачергове засідання комісії ТТНС, розглянути їхнє звернення, ну і відповідно, яке рішення, комісія – це колегіальний орган, відповідно, яке рішення буде прийнято цим органом, ну я сподіваюся, що буде направлене так само звернення до обласної комісії ТТНС. Вони так само, скоріш всього, будуть звертатися за державною, тому що це виключно повноваження ще з Державної комісії ТТНС. А на вашу думку, є шанси? Ну от якщо порівнювати з іншими містами, можливо, там хтось теж просив собі, їм дозволили роботу ФОПів або транспорту, от ви кажете? Ну транспорт нам і так дозволили спочатку. Ну шанси, я думаю, завжди є у всіх, ну якщо піде нам на зустріч Державна комісія ТТНС. По крайній мірі, ми всі правові норми повинні пройти. І згідно звернення наших підприємців, громади міста Сміла, ми звернемось до обласної комісії ТТНС, яка нам повинна дати відповідь. Якщо нас не почують, ну тоді будемо реагувати вже згідно тих моментів, які будуть прийняті, по крайній мірі, обласною цією комісією. Тільки що там перед виконавчим комітетом, підприємцем, я особисто намагався пояснити, що ці обмеження, які застосовуються до червоної зони, вони застосовують, ну, тобто, це дійсно, це постановою Кабмін передбачені всі повністю обмеження. Якщо вони їх не будуть на сьогоднішній день виконувати, це ми, скажімо так, не можемо допомогти, вберегти їх від достатньо суворих штрафів, які на них можуть бути накладені представниками тієї ж поліції або Держпродслужби, у кого є повноваження для цього. Тому що для тієї ж поліції їм достатньо 15-го, протокола номер 37 Державної комісії ТТНС від 15 жовтня і постанови Кабінету міністрів, де передбачені ці обмеження. Якщо вони прийдуть і підприємець працює,
не виконує ці обмеження, вони будуть складати на нього відповідний адміністративний протокол. Ми їх попередили. Тобто тут місто ніяк не може їх забезпечити від цієї, скажімо так, від цих штрафів. Але знову ж таки, згідно звернення громади, ми повинні індивідуально розглянути фактично по кожному пункту, по кожному зверненню індивідуально, щоб надати якомога більше можливості працювати і заробляти нашим смілянам. Тому це все буде вивчено, до першої години ми ознайомимось і в 13:00 чекаємо вас, якраз вже буде рішення винесено, по крайній мірі, в нашому місті. Хотіла запитати про те, чи якщо не працюватимуть ці всі ФОПи, чи це буде великі збитки для бюджету міста Сміли, оскільки податків вони платитимуть значно менше, правильно я розумію? Абсолютно вірно. Більше того, ми вже в квітні місяці, завдячуючи той зупинки, яка вже була, і тим ограниченням, які були прийняті, смілянський бюджет не отримав 7 мільйонів 800 гривень. Тому ми фактично вже вийшли за рамки нашого бюджету. І єдине, звідки ми можемо взяти ці кошти, це з бюджету регіонального розвитку. Тому вже про ніякі криші, про ніякі дитсадочки і вікна мова не йде. Йде зараз мова про те, щоб, по крайній мірі, виплачували зарплати і життєдіяльність міста на ту ж саму боротьбу з цим ковідом. Ті кошти, які виділялися? На сьогоднішній день на боротьбу з ковідом виділено більше 1 600 000 гривень з початку року, а також на останньому засіданні виконавчого комітету було виділено 500 000 гривень на придбання кисневих концентраторів. Кисневих апаратів. Мало того, що в нас йде недоотримання міського бюджету надходжень, то в нас іще ми тратимо ці кошти на боротьбу з цією хворобою. Тому яма дуже прилічна і зараз рішення треба приймати зважено і конкретно, чітко. Тому жодним чином ми не хочемо зупинити місто. І якраз те протистояння, яке було на засіданні обласної комісії ТЕБ та НС, ми разом прийняли колегіальне рішення і перед міністром охорони здоров'я таки нам дозволили не зупиняти транспорт. Але щодо цього звернення буде розглянуто індивідуально, конкретно по кожному фактично ФОПу. А скажіть, чим аргументували введення вашого міста в карантинну зону? Кількістю хворих? Кількістю захворювань. Безумовно. Це медична статистика, вони самі визначають, цей показник залежить від загальної захворюваності і приросту по кожному дню. Наприклад, за вихідні у нас по місту Сміла 99 захворівших на ковід. Так, для інформації, щоб ви розуміли, в нашій міській лікарні, яка вже ковідна, яка приймає пацієнтів з ковідом офіційно, у нас передбачено теж же тільки 40 койки місць для ковідних. І так 18 для пневмонії. Тобто ми розуміємо, скільки ми можемо забезпечити наших громадян медичною допомогою. А ковідна лікарня, це у вас яка вважається? Це Смілянська міська лікарня. Міська лікарня? Міська лікарня, так. Да. І зараз там місць вже немає, так розумію? Ну, фактично, так. Да. Розумієте, ви... хтось виздоровлює, виписується і кожен день додаються.